Передусім хотів би сказати, що дуже важливо, що така дискусія під час виборчої кампанії відбувається, коли ключові проблеми, питання безпеки обговорюють люди, які, в принципі, завтра можуть зайняти перші позиції у владі. Це важлива дискусія, коли основні кандидати в президенти говорять саме такі стратегічні речі. Для мене важливо таку дискусію чути, як для журналіста, тому що ті речі, які ми озвучуємо, потім стають державною стратегією. І приємно чути тут важливі, вперше я почув від Юлії Володимирівни такі різкі визначення стосовно того, що нам потрібно ніяких капітуляцій, ніякого миру, без звільнення нашої території, посилення армії як необхідна складова ефективності дипломатії, відсутність заморозки конфлікту, відсутність здачі нашої землі, посилення санкцій. Це дуже принципові для країни речі, коли ми бачимо, що не тільки діючий президент говорить такі різкі речі, але навіть його основний опонент так само стратегію захисту України артикулює, озвучує, і всі ми це чуємо. Я хотів би сказати ще, що приємно бачити, що залучення проходить громадськості. Я впевнений, що реформа такої консервативної за визначенням структури, як сектор безпеки та оборони, планується проводити в рамках залучення громадськості. Навіть дискусія в такому широкому колі, я вважаю, це подія, якої ми раніше не бачили на вищому політичному рівні. Приємно, що навіть деякі політичні опоненти Юлії Володимирівни були запрошені. Це такий важливий сигнал, який викликає повагу. На мій погляд, зараз озвучено багато стратегічних речей, залучено багато людей, яких є свої погляди, свої аспекти безпеки та оборони, які вони бачать. Я думаю, що ми послухаємо, почуємо багато важливих речей, але все це рамки дискусії. Я думаю, що люди зараз почують багато таких обнадійливих слів, обнадійливих тез, але дуже багато буде залежати від того, яким чином ці тези потім стануть і чи стануть взагалі альтернативним порядком денним, який відпрацювала опозиція. Щоб це стало альтернативним порядком денним, я думаю, що потрібно відмічати не тільки погане і критичне, що відбувається зараз в армії, але треба все ж таки визнавати і той позитив, який зроблений зараз. І далеко не все у діях Порошенка є для сектору безпеки і оборони негативом. Треба визначати все ж таки, що певні речі, які робить команда президента, вони мають і позитивний зміст. Проблема в тому, що, на мій погляд, що нема системності у діях влади зараз. Тому якраз цікаво було б побачити, яким чином опозиція продемонструє більшу системність, озвучить і внесе в порядок денний, в суспільство, в інформаційний порядок денний, більш системну дискусію про тих речах, яким чином потрібно по багатьох напрямках, які ми тут почуємо зараз, розвиватися, які плани розвитку та змін мають бути детальні. І, на мій погляд, важливо було для тих людей, які зараз знаходяться в армії, які захищають нашу країну, почути про себе, про те, яким чином будуть зміни проводитись в армії. І я думаю, що зараз для захисту країни це дуже важливо. Навіть якщо це просто буде йти в порядку передвиборчих дебатів, це потрібно говорити. Я сподіваюся, що тут багато людей, які будуть виступати хороші. Я хотів би подякувати тим військовослужбовцям. Я навіть тут зустрів деяких діючих, старших офіцерів Збройних сил, які вважають для себе необхідним приїхати на цей форум. Вони, звичайно, не будуть виступати, але я вважаю, це такий прояв великої довіри авансом, які
який потребує визначення. Я вважаю, що найбільше, що можна було б зробити для, на мій погляд, для батьківщини, для того, щоб була довіра в армії, це встановити комунікацію та спілкування постійне зі своїми прибічниками в армії. На жаль, далеко не всі люди були запрошені. І, на мій погляд, повага і до своїх людей – це якраз до своїх прибічників. Мені здається, це якраз буде демонстрація іншої якості спілкування і іншої якості змін. Я думаю, що для такої зустрічі, яка є зараз, можливо, більше говорити нема про що, я думаю, для мене. Я хотів би просто почути інших людей, іншу думку. Вважаю, що такі форуми потрібні. Потрібна альтернативна позиція, альтернативний план змін сектору безпеки і оборони. І сподіваюся, що не тільки на цій одній зустрічі, не обмежиться цією однією зустрічю обговорення такої важливої теми. Сподіваюся, що це буде продовжено і буде відпрацьовано до виборів хоча б такий чіткий план, який покаже, чим відрізняється кандидат Тимошенко від інших кандидатів. Мені здається, це буде дуже цікаво для всієї країни. Дякую.